Сьогодні День Гідності і Свободи. І хочу сказати, що, на мій погляд, Майдан триває саме у свідомості українців. Тому що, насправді, якщо ми подивимося на еволюцію за ці останні 5 років, 6, ми побачимо, що громадяни стали більш вимогливіші до влади, громадяни стали більш освіченіші у тому, хто за що відповідає, і громадяни стали більше контролювати владу, і це факт. І здобутками Майдану є, зокрема, і ці еволюційні речі. Якщо ми згадаємо першу причину, з чого починалась Революція Гідності, ви правильно зазначили, що це відмова від євроінтеграції. І хочу сказати, у цьому плані курс України незмінний. Слава Богу, він закріплений і на конституційному рівні, і реалізовується зараз на рівні законодавчої виконавчої гілки влади. І у цьому плані євроінтеграція і зближення з НАТО – вона продовжується, і мені здається, ця зовнішня політика є... Олександр, але це ми зрозуміли ще за часів Петра Порошенка. Тут все зрозуміло, з євроінтеграцією питань нема. Так. Я вам просто тільки уточню, тому що розумію ваш спіч, але от ви кажете, що зараз революція досі триває. Але прихід до влади нового президента Зеленського, якого підтримали стільки відсотків українців, нова Верховна Рада повністю обрана, і зараз більшість, яку має команда Зеленського, якраз і символізує те, що українці думали, що прийде, ну, довірилися новій владі. Тобто вони не хочуть Майдану, вони не хочуть якихось революційних дій, вони хочуть еволюції в вигляді нових підходів до влади. Але те, що ми зараз бачимо в парламенті, ну, не завжди слова відповідають тим діям, які, зокрема, говорив і Володимир Зеленський. Дивіться, я абсолютно з вами погоджуюся і більше того вважаю, що результати виборів і президентських, і парламентських останні стали вироком саме політичній системі. Чому? Це також один з здобутків Майдану, що виборець нарешті почав аналізувати дії політиків, чого раніше не було. І зважаючи на результати, хто що зробив, відповідно, і робив свій електоральний вибір. І це також плюс. Я хочу сказати, що... як на мене, зараз дуже важливо продемонструвати ефективність у боротьбі з корупцією. І це ті процеси, де неможливо швидких рішень і швидких посадок, так як багато хто цього хотів би, але тим не менш цей процес рухається. Я хочу сказати, що я далекий від тих апокаліптичних сценаріїв, які пан Микола описував, по кількох причинах. По-перше, що стосується переговорів у нормандському форматі, Україна нарешті зайняла проактивну позицію. Тобто ми зараз фактично змусили посадити Путіна за стіл переговорів, яких він уникав з 16-го року. Тому що я нагадаю, що остання зустріч у нормандському форматі відбувалася ще в 16-му році. І Путін саботував ці переговори. Він не хотів йти на ці переговори. І ми завдяки проактивні позиції нарешті добилися, що є конкретна дата – 9 число. Я зараз не буду згадувати про обмін полоненими і не буду згадувати про інші речі. Це всі все бачили. І хочу сказати, що мандат на ці переговори, в першу чергу, президенту дав український народ. Він туди їде з нашими українськими інтересами порядком денним. Якщо переговори не дадуть результату, повірте, ні президент Зеленський, ні будь-хто зараз з влади не піде на те, щоб здати національні інтереси, бо він розуміє, що тут його чекає його основний контролер – це український народ. І український народ не сприйме будь-яку форму здачі українських інтересів. Тому президент їде відстоювати наш суверенітет, наші позиції. Але хочу нагадати, що багато хто закидає, от Олексій Гончаренко говорить, що начебто здається зараз територія. Ну, два моменти. Перше – це дзеркальне відведення. Дзеркальне. Це означає, що в одну сторону і в другу сторону. І на цих ділянках жодного пострілу. Жодного, слава Богу, вбитого українця. Жодного. А вчора кого поховали? Вчора кого поховали? Луганська. Чи ви цього не бачите? Ні, Комбрига убили і поховали вчора у Сумах. Ви це бачили? На фоні
прапорів окупаційної армії. Чи це людина підривається там на цій контрольній території? Правильно, тому що наступний етап після розведення сил і засобів. Після чого? Скільки ще мають убити українців? Пані Ірино, давайте... Щоб ви зрозуміли, що ви не розводите війська, а ви звільняєте для них нашу територію. Ви виводите наших хлопців з зони тих окопів, які вони собі створили. І виводите їх у відкрите поле. Ви перетворюєте їх знову у мішень. Ви це бачите? Вам за це не соромно? Тут людина каже, що їй не соромно за президента Зеленського. А я заявляю, що мені огидно з вами сидіти в одному ряду. Так, пані мені Ірино, огидно. Пані Ірино, ми з вами мені разом, огидно. Ми з вами разом. Ви були також на Львівському Євромайдані. Мені огидно і ваш з вами час, сидіти в і ми з ним пліч-опліч також були стояли мені разом. Більше, і він був студент. Він також був студент. Я тепер відповідаю і я також не хочу чому? З вами сидіти, але я вас рівень, ваш рівень дискусії, ваші рівень дискусії завжди є вам не соромно. Вам не соромно за те, що ви продаєте українську землю. Мені не соромно за те, що ви здаєте територію української держави. Сьогодні мені соромно тільки тому, що ви вводите в такий день деструктивну розмову. От за вас мені насправді соромно. З питань закордонних справ під час сесії Верховної Ради спілкується із Повіявим. Вам не соромно за те, що один із ваших слуг, так званих чужих народів, виявився гвалтівником? Вам не соромно за те, що представник вашої політичної партії Герос запускає російську електроенергію на наш ринок? Вам не соромно? Вам не соромно? Вам не соромно, що вашу вам партію фінансують бандити? Вам не соромно? Підеш в суд. Вам не соромно? Ти я піду. Не вам переживайте. Не соромно? За те, нехай що ви судять. Через внесення змін у закон про вищу освіту заводите російську мову іноземцям. До речі, ви чомусь це підтримуєте. І ви, якого лиха ви це робите, хлопці? Ви їм сприяєте. Вам за це не соромно? Вам не соромно, що мішок лайна на прізвище Сивоха став радником секретаря національної оборони і безпеки, який говорить про те, що ми маємо простити їм? Вам не соромно, що Коломойський каже, що кров забудеться. Собаки, ви останні. Ми вам не подаруємо ні краплі пролитої крові. Я дуже перепрошую, я просто мушу відреагувати, секунду. Оце, на превеликий жаль, такий рівень дискусії сьогодні, так? І, чесно сказати, мені дуже сумно, що сьогодні в такий день ми просто мусимо вислуховувати такі крики. Пані Ірино, я вас глибоко поважаю за вашу позицію, особливо по питаннях мови. Але ви знаєте, не по питаннях мови, а з питань мови. Перш ніж брати до мене слово, купіть собі підручник з української мови. Тому... І тоді починайте до мене говорити. Дві короткі репліки з того, що я почув, колеги. У мене є заклик, давайте говорити фактажом. Бо коли говорять, що Зеленський, ми ж щойно чули, і про кордон, він казав. І про безпековий компонент, в тому числі, один з елементів яких, пан Синютка, є виведення незаконних збройних формувань і техніки за межі території України. Де він про це сказав? Це передбачає безпековий компонент. Ні, те, що передбачає, це ваші фантазії. Ні, я це питаю, не мої фантазії. Де хоч один раз я вам... президент Зеленський сказав, що після рішення в Гаазі, яке добилася українська дипломатія, яку ви зараз сьогодні виганяєте, він підтримує позицію суду на визнання на перемогу України. Чому Зеленський про це мовчить? Це позиція президента України. Це є угодницька позиція для того, щоб що завгодно зробити, тільки посидіти і поручкатись з Путіним. Для чого йому це? Я пояснюю, значить, дивіться, можна дійсно нічого не робити і тримати статус-кво. Вас це влаштовує? Мене особисто це не влаштовує. Чому? Тому що це не вирішує проблеми агресії Російської Федерації, гинуть українці і фактично тліючи агресії вирішує відведення українських військ з наших оборонних позицій. Підіть, будь ласка, до родини комбрига 128-ї бригади. Поїдьте, будь ласка, 128-му бригаду, вони вам розкажуть про вирішення агресії. Тоді... В сірій зоні, керованим фугасом. Це на вас кров комбрига, шановні мої. Раз ви так кажете, тому я зобов'язаний сказати наступне. Значить, Мінські угоди – це результат діяльності Петра Порошенка. Я зараз не звинувачую так, і не підтримую. Мінські угоди, з якими зараз працюємо. Петра Порошенка. Дальше.
Тому що ви бачили дату, коли 11-12 лютого, коли під Дебальцевим російські війська продовжували наступ. Погоджуюсь, я констатую факт. Я погоджуюсь з вами. Якщо ви є фахова людина, почитайте, будь ласка, спогади Франсуа Орланда, і там все розставлено. Значить, чому наступне. Було підписано, як виявляється, було підписано, розведення, і що це дало? Розведення по трьох ділянках, Станиця Луганська, Золоте і Петрівське, були затверджені в тому 16-му році на рівні тристоронньої контактної групи. Тобто, знову ж таки, це спадок, з яким зараз працюють. Але його ніхто не робив. Але дивіться, ніхто ж не відводив. Але дивіться, якщо ми говоримо про те, що треба спробувати сісти за стіл переговорів і за посередництва наших міжнародних партнерів. Це не партнери, це партнери Путіна. Це не є міжнародні партнери. Меркель і Макрон – це бізнес-партнери Путіна. Ви зараз висловите думку. І ще раз хочу наголосити, президент їде з нашими українськими пропозиціями. Я далекий від думки, що ці переговори будуть легкими. Це Путін, це не та людина, яку вдасться аргументовано, якось змістовно переконати піти на поступки. Я також це розумію. Але про що мова йде? Про те, що спроба напрацювати все ж таки дорожню карту, де безпековий компонент перший, ніж політичний, і це в наших інтересах. Друге, встановити чіткі дедлайни і відповідальність – це те, якщо одна з сторін ці домовленості порушить. Тепер друга репліка. От ми годину, у нас ток-шоу. Так? Я вперше тут, я так поспостерігав, послухав аргументи. Ви знаєте, що мене турбує? Мене турбує, що мало змісту, багато емоцій. Це нормально в рамках протистояння. Але дивіться, що відбувається. «Слуга народу» є представників Європейської солідарності, свободи голосу. Давайте один одного перегриземо. Хто у випадку перевиборів від цього виграє? П'ята колона від цього виграє. Та ви лягли виграє. Під Путіна давним-давно. Що ви добиваєтесь? Я вам ще раз кажу. Ви служите чужій державі. Мене до чого ви закликаєте мене? А потім я з вами порозуміння не знайду ніколи. Шановні друзі, я тримав руку довго, я нікого не перебивав, і хочу тут висловити декілька тез. Перше, з яких говорив ви, Олег Михайлович, що стосується вашої формули, як би це все мало відбуватися, про спочатку відведення військ за кордон, контроль над кордоном і так далі. Це є насправді ідеальна формула, і так, якби все мало складатися. І знову ж таки, виникає в мене питання, а чому цього не відбулося раніше? Чому цей конфлікт був? Чому ці переговори? І чому в загальному вирішення цього питання було заморожене ще з 2016 року, якщо говорити, так? Це є перший момент. Я ні до чого не апелюю, просто виникає питання, чому цього не було зроблено раніше. Що стосується того, що говорив... Що Путін цього того, не хоче. Що, пане Олексій, ви в два рази старший за мене майже, не перебувайте. Ні, ну так ви б задали питання, я просто відповідаю, тому що Путін я цього не питання, хоче. Я ж вам не задаю. У нас дискусійна студія, я думаю, можна дискутувати ходу репліки. Тому, а кому ви задали питання? Ну ви ж задали питання. Пане чому Олексій, так не відбувається? Олексій, так не відбувається, тому що Путін цього не хоче. Чому так не відбувалося? Тому що Путін цього не хоче. Це вірно. Путін веде війну проти нас, а не ми проти пана Олексія. На сьогоднішній день президент Зеленський запропонував якусь альтернативу вирішення цього питання. Ця альтернатива на сьогоднішній день... Я не почув день, яку? Цю альтернативу. Ця на сьогоднішній день. Де ця альтернатива? Це на сьогоднішній день є альтернативи. Це про те, що говорив, я відповідаю. Це про те, що говорив пан Роман, коли ми не чуємо конкретної дорожньої карти, ми не розуміємо, про що буде говорити президент Зеленський там. Безпосередньо нормандський форматський саміт. Пане Олексію, я говорю. Дозвольте, будь ласка, мені закінчити. Тому що кожен їде туди з своїми пропозиціями. Тому і ми говоримо про те, що президент Зеленський їде задавати конкретні питання. Питання коли? Коли будуть? Коли відбудеться остаточний обмін полонених, якщо всіх на всіх, то коли це буде відбуватися? Він говорить про те, коли будуть повернуті території і найголовніше, коли настане остаточний мир. Він їде задавати туди конкретні питання і що буде в разі того, якщо на це Путін не піде, або ж якщо він цього не дотримається. Так що буде? На сьогоднішній день він їде задавати туди ці питання. Друзі, наголошую, вперше за три роки ми рухаємося в тому напрямку, якому Україна довгий час цього чекала. На превеликий жаль, на сьогоднішній день з агресором потрібно говорити. На превеликий жаль. І якщо в загальному люди вчать історію і говорять про мистецтво війни, кожні війни закінчувалися в кінцевому результаті переговорами. На превеликий жаль, сьогодні з Путіним потрібно говорити. Так, тому що це є одна з формул нашої перемоги. Зрозуміло. Тобто план Зеленського, це задати питання Путіну. Слухайте, це не капітанський конкурс КВН. Ми сьогодні говоримо про ті червоні лінії, які
які ми хочемо сказати президенту Зеленському, що якщо от ми ці лінії переступимо, це буде велика біда для України. Саме на зустрічі у нормандському форматі 9 грудня. Вам слово, пані Ірич. Дякую. В цій студії у Львові прозвучала безпрецедентна думка, що з агресором треба домовлятися. Тобто серед нас сидять капітулянти. Говорити. Тому, шановне товариство, я хочу нагадати Черчилля. Чи домовлявся Черчилль з Гітлером? І яку позицію мав Чемберлен? Чемберлен спонукав до перемовин. Черчилль категорично відкинув перемовини. І Черчилль сказав оцю знакову фразу. Коли обираючи між війною і ганьбою, ви оберете ганьбу, то врешті-решт отримаєте і ганьбу, і війну. Я не закінчила. Це, власне, те, що ми отримали. І війну, а тепер ще й отримали у вигляді блазня ганьбу. Бо ця ганьба – це коронація його на посаду президента спочатку 31 березня, а потім 21 липня. Це найбільша катастрофа. Це свідчення глибочезної моральної деградації українського суспільства і кризи. А тепер наша історія. Це я порівнювала з Черчиллем, Чемберленом і так далі. Сьогодні є 21 листопада 2019 року. А я дозволю собі, шановне панство, завести вас у 100 років тому. У 21 листопада 1920 року, коли армія УНР перетнула Збруч. Це був початок програшу наших національно-визвольних змагань. Але українці не знищенні і не здоланні. І це не зі сфери віри, це зі сфери знань про нас, я стверджую. Тому віра – це у стосунках з Господом. А ми говоримо про категорії політичні, там, де треба мати глибокі історичні знання. Тому 21 листопада не 1920 року, а 21 листопада 1921 року. Другий зимовий похід на чолі з генералом Тютюнником в Україну. Для того, щоб визволити Україну від більшовицької орди. Для мене «зе» – це необільшовизм. Для мене «зе» – це орда. Для мене «зе» – це продовження політики партії регіонів. Що відбулося? 356 воїнів армії УНР було знищено під базаром. Перед тим було знищено 400 воїнів, розстріляно. Проводимо аналогію далі. Іловайський котел. Іловайськ. Загинуло 360 воїнів. Це якщо брати увесь період Іловайського котла, якщо брати до уваги той найстрашніший день 24 серпня, це 200 воїнів. Скажіть, будь ласка, чи тоді, коли розстрілювали воїнів нашої армії УНР, не пішов етап примирення з більшовиками? Пішов. Хто перший тоді з тодішніх політиків почав вести перемовини з нашим одвічним ворогом московитом? Наша війна з московитом почалася з Володимира Суздальського князівства з 1169 року. Хто перший почав з ними домовлятися? Вибачте, мені страшно називати прізвище цього чоловіка, бо прізвище дуже шановане, та ще й професор. Та ще й у нас тут викладав у Львівському університеті. Але його прізвище – Михайло Грушевський. Саме він за спиною Петлюри, який казав, що воювати треба до останнього патрона, а не домовлятися. Я не говорю про інший спектр Міхновського, до прикладу. Він домовлявся з більшовиками. Що дали перемовини професору Грушевському з більшовиками? Його зарізали на операційному столі у 1934 році. 7 мільйонів українців замордували голодом. Практично вся українська інтелігенція
була винищена у страшний і дикий спосіб. Це ціна перемовин з агресором. Тобто розмова з агресором має бути тільки одна. Перше – максимальна розбудова Збройних сил України. Максимальне фінансування Збройних сил України. Чи ухвалений бюджет України на 2020 рік свідчить про те, що ми збільшуємо фінансування Збройних сил України? Запитання риторичне. І останнє. І останнє. Мета теперішніх воїн – не перемогти збройно. Мета теперішніх воїн – інтегрувати жертву в своє ідеологічне поле. Що ви чуєте від клоуна про ідеологію в Україні? Вони змінили нещодавно свою ідеологію. Від якогось лібертіанства вони тепер назвали себе соціалістами. Вони змінюють свої ідеологічні переконання, якщо вони їх мають, як брудні шкарпетки. Це нещасні люди, які не мають ні цінностей, ні світогляду, ні принципів, ні ідеалів. Пані Ірино. Вони називаються бремянщики. Друзі, це говорить Львів. Ми працюємо в прямому ефірі, чуємо всі думки. Роман Феденяк, відповідайте від дуже представників коротко. Влади. Коли пані Ірина говорить про такий сценарій і говорить про те, що насправді те, що зараз пропонує президент, є поганим, це є капітуляція. На жаль, ви не пропонуєте нічого іншого. Альтернативи ви не пропонуєте. Альтернатива, шановні друзі, ми наступна. Альтернативу запропонували в 2014 році. Дайте, будь ласка, та коли ви не чуєте, то дайте, що вам ласка, давати закінчити? Ви і так вже сьогоднішня закінчили, альтернатива, як у «Слуги народу». Це є війна. І я хочу наголосити всім в студії і тим, хто нас дивиться. Це є війна. І там будуть помирати не такі, як ви, а будуть помирати молоді хлопці. Треба не помирати, мого треба віку, перемагати. А ви чого Романа, не на війні? Я ви вам пішли, пояснюю. Вам повістку я вам пояснюю. Принесли, я вам я навчаю ще, пані Ірино, доброго дня. Років. Я ще навчаюся. Ви призумного віку. Я ще навчаюся. Це не означає, дня. Чого ви не пішли добровольцем. Я вам пояснюю. Оце моїх 49 колег загинуло. Загинуло. Ні, дайте, будь ласка, я закінчу. 49 моїх побратимів загинуло. Альтернатива, яку ви пропонуєте, це є вбивство, це є війна. Ні, я пропоную перемогу, а ви пропонуєте капітуляцію. Тому що ви слабкі, без орієнтирів, без цінностей. Ідіть це скажіть тим мамам, які повідправляють, яких зараз діти є в зоні, зоні війни. Пам'ять тих, які скажіть загинули. Тим, скажіть це тим мамам, які є зараз в зоні війни. Тих, що людей, не потрібно розведення, що не потрібно, що пане не потрібно говорити, що не потрібно говорити про завершення війни. Ідіть, скажіть це, будь ласка, тим мамам, які відправили своїх синів туди. Ірино Фаріон, я вас дуже прошу. Які висновки, як і що Україна має дієво запропонувати на нормандському форматі, аби це не була капітуляція, аби це не була поразка, щоб це була перемога України? Ваш висновок. Ну, я почув, що президент Зеленський має конкретні плани, це були ваші слова. Конкретні плани. Я хотів би користати цей момент, щоб запитати двоє депутати з «Слуги народу». Один, другий представник партії. Але... Ну, перепрошую, я це не знав. Добре, представники чи депутати «Слуги народу», будь ласка, скажіть нам всім, користуючись цей майданчик, і нам скажи конкретні плани, бо я їх, не, як фахівець, як експерт, їх не знаю. Будь ласка, користайте момент. Дозволь. Ми чекаємо. Сказав Роман Сереняк, що їде президент Зеленський задавати запитання Путіну, правильно? Тобто, як такого плану немає, ви це день, видаєте? На сьогоднішній день конкретні це є перші, плани. Це є перші скажи кроки. Конкретні плани. На сьогоднішній день це є перші кроки. Саме так. Їде задавати питання конкретні, по конкретних позиціях, відповідно, отримувати відповідь. Їде задавати відповідь. Гвалтівнику, доки ти мене будеш гвалтувати. Василь Мохов, нормальне ви додасте. Ми почули від президента чотири пункти. Немає. Ми почули чотири пункти. Полонених всіх обміняти. Має бути серйозне перемир'я, не фейкове. Контроль над українським кордоном з Росією, тобто повернути його. І місцеві вибори. Тобто чотири пункти, які важливі для Володимира Зеленського. Він про це сказав. Значить, дивіться. Конкретний план такий. Спочатку змусити Путіна сісти за стіл переговорів, яких він уникав. Є. Другий план. Україна їде туди з позиції такої, що в рамках Мінська, в якому ми зараз рухаємося, можливий алгоритм подій виключно такий,
що спочатку виконання безпекового компонента, який включає в себе розведення сили засобів дзеркальне по всій лінії розмежування, подальше розмінування території. Конбрид би не підірвався, якби це розмінування у Станиці Луганській до кінця було проведено, як другий етап розведення сил. Третє – виведення повністю військової техніки збройних формувань за межі території України. Четверте – це за посередництва наших міжнародних партнерів контроль за україно-російським кордоном, тому що я, відповідаючи на ваше запитання, поки Україна не буде контролювати території тимчасово окуповані, там жодних виборів місцевих не відбудеться. Дальше. Далі. Я не є прихильником мінських домовленостей. Я вважаю, що там є слабкі речі, там нема Криму взагалі. Це слабкий момент. Там черговість виписана таким чином, що вона не в інтересах України в багатьох моментах. Третє – це те, що там передбачається особливості місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей, окремих районів. І знову ж таки, хочу для всіх нагадати, у нас парламентсько-президентська форма правління, і без парламента цей закон пролонгований не буде. І це також той інструмент, насправді, на який ми можемо... Насправді, говорити, але чи погоджується з тими словами пан Зеленський? Я ще дуже важливий момент хочу сказати. Дозвольте, я закінчу. Це той план, з яким їде Зеленський. Це не план, перепрошую. Ну дивіться, я розумію... Це повторення, що Порошенко також мав подібні плани. От, це нічого нового. Тепер дивіться. Приїжджає Зеленський туди. Путін приїжджає з російським сценарієм капітуляції України, на який ми не погоджуємося. Що відбувається далі? Далі констатуємо нежиттєздатність мінського і нормандського формату, і тоді в нас з'являється аргументована позиція по відмові від мінського угод. Бо якщо б ми станом на сьогодні в односторонньому порядку пішли на відмову від мінських угод, завтра зняті би були санкції проти Російської Федерації. Завтра. І нас би звинуватили у зриві переговорного процесу. Ви в першій частині нашої програми говорили про пріоритет для президента – боротьба з корупцією. І тут фактично ця справа якраз про це. Буде її розглядати Вищий антикорупційний суд України, який не так давно створений і запрацював. А яка позиція президента може бути в цій ситуації? На ваш погляд, ну що ви знаєте? Позиція президента така, що він як глава держави не може і не має права втручатися у процес ні слідства, ні судовий. Але як глава держави і людина, яка є гарант Конституції, він може закликами і зустрічами стимулювати антикорупційні правоохоронні органи до ефективності. Я хочу сказати, що «Слуга народу», в тому числі в парламенті, зараз проводить перезагрузку як антикорупційних, так і правоохоронних органів. І на наш погляд, змінювати треба також і ці органи, щоб відновити до них довіру. Я про підозру Андрію Садовому, я не глибоко в темі по цій ситуації. Я про підозру дізнався сьогодні з трьох джерел. Це засоби масової інформації, пост самого Садового у Фейсбуці, звернення, яке він зробив, і офіційне повідомлення САП. Я розумію, що є дві проблеми. Тобто нижче продано нормативної оцінки земельної ділянки, і був конфлікт по невстановленні адмінмежі між Львовом і сільським населеним пунктом, і ця земля була на межі, правильно? І претендували люди, думаю, які чому хотіли мати там городи. І я розумію, що з одної сторони, може, були благі наміри залучити інвестора, створити робочі місця, бо насправді це також функція органів місцевого самоврядування, яка викликає, як то кажуть, повагу. Але коли це робиться з порушенням закону і це буде доведено у судовому порядку, то немає значення, чи це Мокан, чи це Садовий, чи це будь-хто інший. Є порушення, доведено у судовому порядку, має людина нести відповідальність. Але я розумію, що поки воно не доведено у судовому порядку,
казати, що Садовий корупціонер чи щось інше, навішувати ці релики, ні, він тоді, дуже побожний. Це тоді елементи політичного використання. Але ви кажете також про те, що довіри до корупційних органів нема? Прошу? Довіри до антикорупційних органів немає. І Андрій Садовий також обере цю риторику. Він скаже, що він їм не довіряє, що це політична справа проти нього. Що він щось зробив не так, не того підтримав, і на нього тиснуть цими справами. Я хочу сказати, що у вересні, знову ж таки, спільними зусиллями, я не можу це приписувати нам, спільними зусиллями було запущено Вищий антикорупційний суд. От саме юрисдикція цього суда буде ця справа. Так йому довіряти справа, можна? Справа антикорупційної прокуратури, як сторони обвинувачення, супроводжувати цей процес і надати необхідну доказову базу. От тоді буде відновлена довіра. І це стосується будь-яких правоохоронних чи антикорупційних органів. Якщо буде показово, так як було у минулі роки, робитися піар-акція, на телекамери затримуватись людина, а та людина потім виходить з СІЗО виключно через те, що була порушена процедура затримання, а потім ще через суд відновлюється на посаді і отримує компенсацію з держави, то, вибачте, тоді взагалі безперспективна робота антикорупційних прокурорів. Олексій Гончаренко.